14-річна Арина – пацієнтка Центру матері та дитини імені Руднєва. На лікування приїхала з Харкова. Взимку дівчина спускалася слизькими сходами і впала та зламала ногу. Травма дала ускладнення. У Дніпровській клініці дівчина перебуває близько тижня. Вже перенесла операцію і всім задоволена. Мне недавно сделали операцию, в среду на прошлой неделе. Я упала, и у меня было искривление ноги, моя правая нога была вот такая. 1 червня у Центрі матері та дитини імені Руднєва відкрили приймально-діагностичне відділення з ліжками невідкладної хірургії для дітей. Маленьким пацієнтам на місці надаватимуть комплексну допомогу спеціалісти різних профілів – від хірургів до стоматологів. На місці працюють діагностичні, операційні та реанімаційні відділення. Это позволит пациенту с любой патологией не бегать за направлением, потом ехать куда-то, высиживать очередь, а в одном месте получить весь спектр услуг, который может оказать неотложная медицина на сегодня. Этот корпус был построен на средства областного совета, на средства наших горожан и жителей области. За взірець взяли модель Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Там подібним чином організована комплексна допомога дорослим пацієнтам. Опыт больницы Мечникова с 14 года показал, что это очень важное отделение именно в таком формате. Потому что пациенты, особенно раненые, которые к ним поступали, они получали моментально комплексную помощь. И у детского населения такой возможности на сегодняшний день не было. И это как бы первый такой вот шаг, который сделан с нашей стороны. И теперь больница с сегодняшнего дня принимает всю ургентную помощь хирургического профиля детей всех возрастов. На відкриття відділення завітали представники депутатського корпусу. Народний депутат Кирило Нестеренко особисто пообіцяв сприяти подальшому розвитку центру Руднєва. Со своей стороны, чтобы не просто быть на экскурсии, я на этой неделе уже буду у министра здравоохранения и хотелось бы также посодействовать некоторым оборудованием. Нужно масштабировать, улучшать, и чтобы у нас весь город был примером для всей страны. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.